Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що зараз в ці хвилини відбувається у Краматорську? Інформація в цілому печальна. В даний момент відбувається столкновення в районі воєнного аеродрома. Там, собственно говоря, люди туда направились из захвата полкома. Также там находятся люди с оружием. Здесь летают в районе аэродрома два военных самолета. Говорят, что один из них стреляли, и один даже, возможно, самолет подбили. Но данных точных сейчас нету. По городу ездят машины. Ехала машина без номеров, и вот даже сейчас едет и призывает людей идти на аэродром. Почему это делается и поставляют мирных жителей, непонятно. Вот. Люди в социальных сетях прямо сейчас комментируют о том, что в сторону направляются и дети, пытаются их поднять. Понятно, как они движутся в том же направлении. Я не все чую, на жаль, Станіславе, з того, що ви говорите, трошки поганий зв'язок. Отже, це підтверджується інформація про те, що зараз відбуваються якісь дії на аеродромі, правильно я зрозуміла? Так, правильно, да. А скажіть, будь ласка, чи ви там десь близько знаходилися? Наскільки? Ні, я знаходжуся від аеродрома на 3 кілометрах, тобто самоліти літають практично надо мною, це все було видно. По некоторой информации люди, ну, в общем, там мне звонят и передают информацию, потому что информация поступает с нескольких разных, независимых между собой источников. Угу. Зрозуміло. Чи є якісь дані, скільки українських спецназівців, що це за сили? Нет, є дані точно об одному самоліті Су-27, який український, второй самоліт поки ідентифікувати не вдалося, даже пока еще не было возможности определить принадлежность, к какой именно стране он относится. А це які літаки? Це винищувачі чи що? Не знаєте? Да, ну, я, к сожалению, не летчик, я в самолетах не сильно разбираюсь, пишут Су-27. Угу. А скажіть, скільки за даними вашими знаходиться людей, які там забаррикадувалися чи захопили аеропорт? Где? Аеродром. Не готов я сказати ці цифри. Почему? Потому что там находиться было опасно, и, ну, скажем так, мы просим людей не приближаться там на расстоянии 1,5 километра. Угу. Потому что, собственно говоря, пуля может полететь стальная на такое расстояние. Так, це зрозуміло. Добре, дякую вам, Станіславе, за інформацію. Будемо тримати зв'язок з тим, що відбувається в Краматорську. Ми спілкувалися зі Станіславом Чорногором. Дякую вам за інформацію з Краматорську.